Футболка камуфльована з коротким рукавом. Шкарпетки. Ремінь поясний. Костюм літній, камуфльований. Черевики з високими берцями та кепка. Прикордонники приймають молоде поповнення. В академію з'їхалися всі, хто після вступних іспитів, а також перевірок на психологічну стійкість та фізичну витривалість, виборов право стати курсантом. Прикордонна академія цього року – єдина серед військових вишів України, яка виконала державне замовлення. На кожне місце майбутнього захисника кордону претендували до 4 абітурієнтів. Наразі курсанти-прикордонники уперше шикуються і розповідають – професію військового обрали не випадково. Я виріс у сім'ї військовослужбовця, мені ця професія подобається, і я думаю стати теж військовим офіцером Державної прикордонної служби. Це моя мрія дитинства, я налаштований був поступати саме сюди, в цю академію, мій свідомий вибір. Батьки курсантів проводжають дітей із гордістю, кажуть, цілком підтримують такий їхній вибір. Я теж мріяв бути військовим, але в той час не вийшло в мене. І якось от в душі оця от мрія була все життя. Може, тому старший він десь відчув, перейняв. Я зараз дуже гордий за нього. Кажу жінці, був би молодий, дуже хотів би стояти там поруч з ними. Боязкість є, що зараз такий стан в Україні, але на все Божа воля. Значить, так треба. Дитина повинна обирати ту професію, яка їй подобається. От ми йому дали право вибору. І він вибрав саме цю професію, саме цей вуз, і він дуже гарно сертифікати здав, у нього із 200 – 192 історія, 185 окремова, англійський дуже добре знає. Ну, він саме хотів на охорону кордону, саме на цю професію, ми його в цьому підтримали, і морально, і матеріально, і будемо підтримувати. Наступний місяць курсанти опановуватимуть так званий курс молодого бійця або практичної підготовки. На них чекає полігон, чіткий розпорядок дня і військова дисципліна. А от перші свої погони майбутні прикордонники отримують вже у вересні. Тоді ж складатимуть присягу на вірність українському народу. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.